Зустрічають Святого Миколая на порозі оселі Валентина та Марина, дружина та молодша донька загиблого героя Анатолія Суліми. Від представників Хмельницької міської ради та управління соцзахисту вони отримують смачні та корисні подарунки. Колись маленький хлопчик сидів в хатинці, Миколай прийшов, каже, що ти хочеш? Їсти хочеш, ще щось? Та якось я переживу, каже, я хочу, щоб було добро в світі, щоб люди любили один другого. От. Дай Бог тобі, щоб все в тебе склалося, щоб життя ладналося. Другими словами, наука йшла, на ум, як кажуть. Ну і все, і щоб Миколай приходив і приносив тільки добрі новини і подарунки обов'язково. Приємно, що не забувають миру, здоров'я всім і вірити в чудо. Дійсно, справді, збувається. Щороку, підтримуючи незмінну традицію, котра започаткована Хмельницьким міським головою, ми розвозимо подарунки. Розвозимо подарунки для тих діточок, чиї батьки загинули на війні, які захищали Україну і боронили її проти отої дійсно навали, котра сьогодні на Україну йде. І хочу вам сказати, що дуже багато людей долучається до цієї дуже гарної ініціативи. Це є заступники міського голови, це є керівники структурних підрозділів. Хочемо саме таким кроком їх підтримати, казати, що суспільство не є збайдужіло до біди, що суспільство розуміє цінність того, що їхні батьки віддали для держави. Організатори акції щоразу запитують у сімей про їхні потреби. Відтак дарували меблі, шкільне приладдя та подарункові сертифікати. Цьогоріч Миколай завітав до майже півсотні сімей загиблих героїв. Аліна Косарева, Ірина Митюк. Новини міста.